У лікарні помер боєць батальйону ОУН Дмитро Афанасьєв, позивний «Лимон». Учора його поранило в селі Піски біля Донецького аеропорту. Раніше Афанасьєв воював і в самому аеропорту. Коли ОУНівців вивели з Пісків, кіборг залишився у складі підрозділу на передовій. Дмитро був родом з Краматорська Донецької області. Як пишуть його побратими, він приховував від матері, що воює.